Перші у світі генетично модифіковані немовлята народилися у Китаї. ДНК дітей було змінено з таким розрахунком, аби вони ніколи не заразилися на ВІЛ – вірус СНІДу. Принаймні так стверджує їх творець – китайський професор Хе Цзянькуй. Та замість слави він отримав шквал критики від колег, які назвали його експеримент жахливим. У більшості країн світу подібні експерименти заборонені, і вченому може загрожувати страта. Схоже, професор відкрив скриньку Пандори.